Кілька європейських держав послаблюють карантинні обмеження. Серед них – Італія – одна із найбільш постраждалих від ковіду держав Європи і світу. І останні кілька місяців вона знову була у червоній карантинній зоні. Але вже зараз там дозволили відкрити літні тераси ресторанів і ще деякі громадські заклади. Поступово поновлюють і навчання в класах. До шкіл повертаються у Франції, Естонії та Польщі. Як оживає Європа після локдауну, розповість Нонна Стефанова. Обід навпроти Колізею на старовинних вуличках Рима. Відтепер в Італії це знову можливо вперше за 6 тижнів. Щоправда, обід буде і справді на вулиці, а не у приміщенні ресторану. В межах послаблення карантину поки що відкрили лише літні тераси. Але й цьому радіють і люди, і власники закладів харчування. Погода у Римі сонячна, тож клієнтів за столиками чимало. Нарешті ми почуваємося вільними. Це чудово, можна сісти і попоїсти. Також допомогти рестораторам повернутися до нормального життя після цього періоду. Ми сподіваємося, що вдасться відновитися, адже тривалий час ми були зачинені і сильно страждали через усе це. Також дуже важливо відновити зв'язок із покупцями. Вони теж не можуть дочекатися, щоб ця ситуація закінчилася. Відкрилися і римські музеї. Дозволили роботу інших громадських закладів, наприклад, кінотеатрів. Хоча відстань між глядачами має бути щонайменше метр. Повертаються у класи і 70% учнів шкіл. Послаблюють карантин і інші європейські держави. Більшість знімають ті обмеження, які запровадили перед Великоднем. Так, у Франції суворий локдаун тривав 3 тижні. Перший етап послаблення – відкриття дитсадків і шкіл для учнів молодшої школи. А з 3 травня до класів повернуться і учні середньої та старшої школи. Дітки маленькі, і їм потрібен дорослий, щоб виконувати домашню роботу. Я розумію, що і батьки працюють, тому їм складно ще й робити ці завдання з дітьми. Тому ми були змушені задавати менше, ніж задавали б у класі. Нам було дуже весело на локдауні, але заняття в школах треба поновити. Хоча ми повинні носити маски. Думаю, добре, що школи відкрили. Хоча ми робили завдання і вдома, в школі краще. Бельгія відкрила перукарні і салони краси. Вже втретє від початку пандемії цим закладам довелося зачинятися і відкриватися. Втретє і востаннє вірять і власники, і клієнти. Готелі і заклади культури поки що не працюють. Цього разу локдаун був коротший, окрім цього зараз весна. І таке відчуття, що це вже востаннє нас закривають. Тримаємо кулаки, щоб більше ця ситуація не повторилася. Бо щоразу і для клієнтів, і для нас, власників салонів, це страждання. Психологічно дуже важко. Для жінки візит до перукарні – це як терапія. Вдома зі своїм партнером ти можеш хоч спідня на голову одягти, і він не помітить різниці. А от у перукарні можеш почуватися гарнішою, красивішою. Проте не всі країни послаблюють обмеження. Так, Кіпр запровадив новий локдаун. І з понеділка на 2 тижні зачиняє магазини з товарами не першої потреби, ресторани та спортивні зали. Ті ж країни, що послабили обмеження, закликають людей не легковажити, носити маски і дотримуватися соціальної дистанції та гігієни. Нонна Стефанова, 5 канал.